У цьому випуску «Факти про» ви дізнаєтесь 10 цікавих фактів про єгипетські піраміди. У стародавньому Єгипті налічується 138 пірамід, але багато з них є дуже зруйновані. Велика піраміда Гізи, вона ж піраміда Хеопса, була найвищою будовою на Землі протягом більш ніж 3000 років. На момент будівництва її висота сягала 146,6 метра. Багато єгипетських пірамід не збереглися до наших днів, або збереглися лише частково, тому що їх протягом століть використовували як каменоломні. Великі піраміди Гізи знаходяться за кількасот метрів, власне, від самого міста Гіза, яке фактично є передмістям Каїра. Всі єгипетські піраміди оснащувалися пастками, покликані захищати гробниці від пограбувань. Не виключно, що десь у пустелі ще й досі є невиявлені єгипетські піраміди. Деякі з них є так сильно зруйновані і занесені піском, що без розкопок неможливо визначити, чи це пагорб, чи це залишки стародавньої будови. У деяких єгипетських пірамідах є справжні та хибні входи, які мали заплутати розкрадачів гробниць. Хибні входи зазвичай ведуть у глухий кут по заплутаному лабіринту коридорів, в яких нерідко встановлювалися пастки. Сучасні вчені вважають, що кількість робітників, задіяних при будівництві кожної окремої взятої піраміди, могла перевищувати 100 тисяч осіб. Дві найбільші піраміди – Хеопса і Хафрена – будувалися в два етапи, між якими була значна за часом перерва. Але ніхто не знає, чому. Єгиптяни замуровували в піраміди незлічені багатства. У гробниці складалося все – від коштовностей і грошей, навіть до предметів побуту. Вважалося, що мертвим необхідно все це, щоб забезпечити комфортне існування у потойбічному світі. Підписуйтесь на наш канал та відкривайте для себе всю красу світу разом з нами!